Мосфільм Груп представляє. Ріс із Манхеттену, ви в ефірі. Я ходжу на побачення з багатьма. Так часто, що годі пригадати. Знаєте чому? Мені цікаво, Ріс, скажіть. Я прагну надійності, як ви й радите, але хочу й кохати. Так кохати, коли вже не можна ні їсти, ні дихати. Я чекаю на прекрасного принца. Він знайде мене, підхопить на руки, притисне до стіни. На цьому і зупинимося, Ріс. По-перше, кохання не повинно позбавляти вас ні їжі, ні кисню. Розумієте? Кохання має вас живити. Я просто хочу, щоб це було, мов казка. Я хочу екстазу, романтики. Розумію. Ані цього, ані вашого прекрасного принца не існує. Кілька ночей з ним у ліжку – чудово. Та потім усі його чари розтануть, так завжди буває. Так, я все розумію, докторе Ллойд. Я просто кажу, що хочу справжнього кохання, палкого. Так, ви прагнете палкого кохання. Розумію. А знаєте, хто ще більша вигадка, ніж ваш прекрасний принц? Це принц пристрасті. Ріс, якщо ви справді хочете знайти своє справжнє кохання, кохання усього вашого життя, не сприйміть мої слова як образу. На численних побаченнях ви тільки гаєте час. Випадковий чоловік. Ви нічого не знайдете, бо не знаєте, що шукати. Ви гадаєте, що хтось знайде вас. Але ви самі маєте знати, чого хочете. Закохатися може будь-хто. Але щоб ваше кохання не згасло, ваш партнер має бути емоційно зрілим. Не погоджуйтеся на хлопця, коли вам потрібен чоловік. Та я не така вже й вимоглива. Не робіть цього, Ріс. Ви чуєте, що вона робить? Це слова жінки, згодної на аби що. Чому? Знаючи, що заслуговуємо на краще, ми все одно занижуємо наші вимоги. Про це йдеться у моїй книзі «Справжнє кохання», яка вийде друком у середу. Я знаю, хто не вимагає для себе справжнього кохання, зрештою буде гірко розчарований. А як дізнатися, справжнє це кохання чи ні? Ось ключові літери «Р». Він вам рівня. Він для вас еталон. Зачекай, тобі що повилазило? І найголовніше – Л. Він вас любить. У вас є такий знайомий? Мабуть, ні. Шукайте його, Ріс. Це ваше щастя. Докторе Ллойд, ви мене врятували. Дякую. Завжди рада. Наступний дзвінок. Патріку, сідай. Де ж це вона? Мабуть, пішла, щоб наступного разу мовчав. Швидко, хлопці. Якщо наступний раз буде. Пісні, пісні. Знову пісні. І знову. Я люблю пісні. Воно й видно. От лихо, доктор кохання. Ненавиджу її. А моя стара її любить. І моя. Хто це твоя? Я про свою матір. Наступний. Софія з Асторії. Ви в ефірі. Привіт. Я в ефірі? Так, ми вас слухаємо, кажіть. У ці вихідні я виходжу заміж, але трохи сумніваюся. Трішки. Більше. І ще більше. Ви про що? Ви ж не вперше подумали скасувати весілля? Я пройшла ваш онлайн-тест на сумісність. Набрала 12 балів. Добре. Цей тест допомагає визначити довготривалу сумісність. Це Софія. І добре, що ви ставитеся до цього так серйозно. 43% шлюбів закінчуються розлученням. Пам'ятаєте? Ви давно його знаєте? Місяців 5, але він дуже хороша людина і... Але 5 місяців? Софія, ви боїтеся самотності? Мабуть, боюся, так. А знаєте, що ще страшніше, ніж самотність? Ще гірше. Самотність з чоловіком, який вам не пара. Зрозуміло? Навряд чи у вас просто перед весіллям мандраж. Заждіть, то ви радите скасувати весілля? Наш час вичерпано, але ви, напевно, і самі вже знаєте, що вам робити. Дякую за дзвінок. Щасти вам. Доктор Емма Ллойд. Справжнє кохання. Тук-тук. Хто там? До тебе твій видавець. Краще не треба. Читай і плач.
Справді? Є лише один шлях з'ясувати. Ні. Я нервуюся. Читай ти. Диво-лікар. Справжнє кохання. Перша книга зірки радіошоу Емма Ллойд свідчить, що її авторка нова Ходжа сучасного кохання. Нова хто? Як вони мене назвали? Здається, Ходжа? І що це означає? Я не знаю такого слова. Як воно пишеться? Ходжа. І що це за слово таке? Словесні викрутаси, та й годі. Коли популярний журнал рецензує нову книгу і вживає слово «ходжа» від турецького «хока». А. Звертання до вчителя. Б. Мудрий чоловік. Або жінка. Є ще В. Стародавня мусульманська секта убивць. Зупинимося на А. Вчитель. Навіть не знаю. Я б сказав, що може й те, що про вбивць. Як я люблю цих писак. Вони генії. Я напишу їм листа подяку. Надійшли моїм кошик фруктів. Люди люблять фрукти. І я люблю фрукти. Так, тому ми й одружимося, моя Ходжа. Ми ще не закінчили з відгуком. Гаразд. Далі. Доктор Ллойд аналізує любовні проблеми глибоко і вичерпно. Вичерпно? Що це таке? Начерпали якесь нове слівце і хизується. Вичерпно. Тобто глибоко і всебічно. Хоч би ти вже мовчав. А що, я по телевізору чув? Написали б краще прочитай і зламай собі життя. Просто і ясно. Друже, читай краще спортивну сторінку. Вона, як ніхто, має рідкісний дар читати в людських серцях і робити з цього такі мудрі висновки. Попереду буря. Вона справжній бальзам для душі. Дурня. Агов, Софія. Софія. Почалося. Я саме читаю про ту леді, що допомогла тобі встромити ножа мені в серце. Мудра порада. Я зараз не можу розмовляти, дуже поспішаю. То ми тебе підкинемо. Хлопці, гальмуйте. Соф, зачекай. Ти не відповідаєш на мої дзвінки. Я була зайнята. Софія, годі вже, поговори з ним. Я не можу. Не треба так. Вийди сюди, Софія. Будь ласка, вийди, треба поговорити. Ні, не ви, сер. Можете опустити руки. Ми пожежники, ми не заарештовуємо. Можемо палити. Соф, я нікуди не поїду, доки ти не вийдеш. Я не розумію. Ми хотіли одружитися, придумували імена нашим дітям. А через якусь дурепу, Вона лікар. що вона лікує? Соф, скажи мені. Патріку, все скінчено. Вибач, все скінчено. Я маю йти. Все, цирк скінчився, розходьтеся. Немає на що дивитися. Я зустрічаюся з хлопцем, але друзі кажуть, він мені не пара. Що саме вони кажуть? Що нас поєднує тільки секс. І що я уникаю чоловіків, які мене варті, які цікавляться мною, бо Боїтеся серйозних стосунків. так вони кажуть. А ось і Патрік. Сідай, Патріку. Стривайте. Дайте йому спокій. Хіба не бачите? Йому розбили серце. Як він може їсти, коли кохана жінка покинула його назавжди, нічого не пояснивши? І зараз, можливо, вона наставляє йому роги з іншим. Всім добраніч. Наставляє роги. Що це таке? Зайди до мене.
Привіт. Я зараз. Тільки перепишу пробіг на користь Майкла Мура. Адже годі. Це хакерство колись доведе тебе до біди. Пізно. Щасти вам, містер Мур. Бачив вирізку про весілля доктора кохання? Так, який дурень захоче з нею одружитись? Його оберемо ми. Ти про що? Дивись. Хто це? Вона. Доктор кохання? Я скопіював це з її метрики. Навіть не знаю, чи варто. Ти що? Я ще не забув, як ти потякав тут про те, яка вона стерва, як ти вправиш їй мізки, даси прочухана. Зачекай, по-перше, я не казав, що дам їй прочухана. Якщо ти її пробачив, це інша річ. Я радий, що ти заспокоївся. Зачекай, може, коли я розкажу їй, що вона накоїла, мені полегшає, і я вийду з кризи. Що ти на це скажеш? Хіба я тобі наставник? Я думав, ти хочеш їй помститися. Я згоден. О, ні, ти одружився. Одружився. Я що? Ви заміжня? Хто це сказав? Не хто, а що? Штат Нью-Йорк. Це неможливо. Це помилка, я не була заміжньою. Це, мабуть, не та Ема Ллойд. Емелін Вілем Гіллойд. Тебе звати Емелін? Ви, певно, багато чого про неї не знаєте. Як це виправити? Анулювати шлюб. Заповніть ось це, засвідчіть у нотаріуса і принесіть. Як я міг про це не знати? Ваш чоловік теж має це підписати. Наречений. Чоловік. У мене немає чоловіка. А хто такий Патрік Томас Саліван з Асторії, Нью-Йорк? Хто він? Не знаю. Ваш чоловік? Ось його адреса. Асторія. Квінс. Не турбуйся, мій юрист все це владнає. У цьому немає потреби. Думаю, що є, Люба. Я маю видати книгу, до речі, твою. Річарде, ти ж не думаєш? Ні, я не про це. Просто все це дуже невчасно. Я знаю. Просто я вже нагрівся на 70 тисяч примірників зворушливих мемуарів авторки, яку ми проголосили новою Майєю Анжелою, а виявилося, що вона п'яниця. Я вже й забула про це. А я ні. Щойно я уявив заголовок «Доктор кохання» і її гарем. Потримай. А до всього іншого нас купив Боленбек. До речі, вони досі так і не сказали, кого з видавців залишать, а кого звільнять. І ще одна авторка-психолог, яка не здатна допомогти самій собі і видавництву кінець. Коханий, я все розумію, повір мені, я все владнаю. Все буде добре. О, ні, любий. Шоколадка? Це вже зайве. Я знаю, маєш рацію. Це миттєва слабкість. Щасти тобі. Таксі? Бувай, любий. Аго. Є хто? Добрий день. Вибачте, ви ж не Патрік Саліван, ні? Це ви? Ні. Ви щось хотіли? Так, це 33 вулиця, 2301. Так, це тут. Я шукаю людину, яка тут нібито живе. Його звати Патрік Саліван. Патрік. Ідіть далі, леді, ідіть. Вибачте. Вибачте, сер. Офіцере. Агов! Вибачте, я Нічого, все гаразд.
Скажіть, де я можу знайти Патріка Салівана? Пригадуєш ту жінку, яку ми не могли витягти з вогню? Вона важила 1,5 центнери. І торохнула тебе черпаком по голові. Патріку, Чорт, ти не повіриш, але та жіночка з радіо, на яку ти злий, щойно зайшла сюди. я вірю. Ви щось хотіли? Мені кінець. Я шукаю Патріка Салівана у пожежній частині, сказали, він тут. Он він. Вона поглянула сюди. Що питимете? Те ж саме, що й він. Я принесу. Вона йде сюди, скидає пальто і знову на мене дивиться. Йде сюди. Вона йде до мене. Чого їй треба? Патрік Саліван, вас нелегко знайти. Я Ема Ллойд. Вона думає, що я це ти. Рятуй мене. Привіт, я крейду впустив. Я Патрік Саліван, а це мій суперник Ларі Бернсон. Містере Саліван, містере Бернсон, добрий день. Я прийшла у дивній справі. Ми теж. Це мені? Так, ви дозволите на мить перервати вашу розмову? Будь ласка. Та ні, я не... Ви не вмієте? Ні, вмію. Тоді до дна. Містере Саліван, я прийшла... Ви не п'єте, не граєте. Може, вам зеленого чаю замовити? 9 у кут. Тоні, неси нам ще по склянці. Містере Саліван, сталася одна неприємність, що може зіпсувати мені життя. Прикро. Ви у цьому не винні. А бити вам. Гаразд. Як би це сказати? Розумієте, я виходжу заміж. Непоганий удар. І вітаю з весіллям. Люди, у нас тут наречена. Налий нам ще. Дякую, не потрібно. Ні, потрібно. Зараз буде тост. Стривайте. Я вас знаю. Знаєте? Так. Справжнє кохання з доктором Еммою Ллойд. Я слухав вас по радіо. Так, ви мене викрили. А на телебаченні ви бували? Ні, але я видаю книгу. Люблю телебачення. Моя подружка завжди вас слухає. І це позначилося на ваших стосунках? Ви навіть не уявляєте, як змінило наше життя. Он як! Рада це чути. Тримайте. За наречену і за зміни в житті. За наречену. Містере Саліван, я виходжу заміж. Ви краще не поспішайте. 43% шлюбів розпадаються. Так? Через неправильний вибір партнера. Чиста правда. Нам з моїм нареченим Річардом треба отримати дозвіл штату Нью-Йорк. Вип'ємо за Річарда диспетчера. Ні, він козел. Ми приходимо сьогодні вранці з Річардом у мерію. За Емою Річі. За Емму і Річі. Він Річард. І я більше не питиму. Я хочу сказати. Ваша правда, не треба, щоб Річі бачив вас п'яною перед весіллям. Тонні, неси нам зеленого чаю. Вже несу. Дуже смішно, містере Саліван, дуже. Але я, між іншим, не п'янію. Он як. Ні. Батько навчив мене, як пити і не впиватися. Треба назвати імена усіх президентів. По порядку? Вперед чи назад? Вчіться, джентльмени. За Вашингтона, Адамса, Джеферсона, Едісона і Монро. За Картера. За Картера. За Рейгана. За Рейгана. За Буша. За Буша. Може, вже годі і посадимо вас у таксі? Ваш наречений, мабуть, непокоїться. Так саме про це я й прийшла поговорити. Добре, Так, містере Саліван, ми з вами одружені. повторіть. Ми одружені. Одружені? Ви ж ніби виходите за Річі. А вже ж? Я тут. Так. То ми з вами невинні жертви комп'ютерної помилки. Хтось десь якось, не знаю як, нас одружив. Збій. Еге ж, і великий. Оце так. То зробіть ласку, підпишіть ці папери. Вашингтон, Медісон, Адамсон. Ви пожежник? Саме так. Люблю пожежників. І світло згасло.
Вибачай. От лихо. Річард. Dum dum dumakka dum dum dumakka dum dum dumakka dum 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 dumakka dum dum dumakka dum dum dumakka dum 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 Аго, є хто? О, ні. Ні. Боже мій. Господи. О, Боже. Дякую за вчорашній вечір. Боже. Доброго ранку, докторе Ллойд. Доброго. Заждіть. Хтось непогано загуляв. Так. Дозвольте. О, Боже мій. Де мій авральний костюм? Що? Мій авральний костюм для надзвичайних випадків. Де він? Річард дзвонив 6,5. З половиною? Кинув слухавку. Мабуть, зрозумів, що має жалюгідний вигляд. Це через Боленбекера? Знайди його, добре. Телефоном? Навіщо ти так? Бо це весело. Костюм? Немає. Була на побаченні. Ти знаєш, що у нас різні розміри. Річард, аспірин, кава. А ще? Хутко. Річард на першій. Річарде, любий. Вибач, що не подзвонила. Я була у Квінсі, ночувала у батька і забрала весільну сукню. А вранці він привіз тебе з сукнею на роботу. А вранці він привіз мене з сукнею на роботу. Твій батько. Вона знає. Вона прекрасна. Так, я знайшла Салівана. Каву? Не відмовлюся. Папери я взяла. Ні, не з собою. Не знаєте, де фільтр від кави? Я тут не працюю. Знаю, що треба засвідчити. Візьми. Ти ні про що не турбуйся, у мене все під контролем. А тобі і так клопоту не бракує. Ні, не треба. Емо, до тебе твій чоловік. Хто? Патрік Саліван. Коханий, зачекай хвилинку. Ані слова. Ви чуєте? Алло. Містер Саліван, Так, привіт. одразу до справи. Я залишила важливі документи у вашій... Річард, телефон. Ви можете хвилинку зачекати? Не кладіть трубку.
Річарде, любий, вибач, що змусила чекати. Так, я все поясню на дегустації. Ти ж обіцяв? Гаразд. Чоловік, мобілка. Містер Саліван? Містер Саліван? Це Вайлдер. Твій батько на другій. Доню, я побіг, побачимося. А як же ваша кава? Боюся, що не доживу. Не знаю, чого тобі так весело, Вайлдере. Доню, я радий, що ти розважаєшся. Це схоже на розваги? Стривай. Ти приїхав тільки, щоб привезти мамину сукню. Я, власне, хотів запросити тебе до Бенельмана на банановий коктейль, як колись. Бенельмана вже 10 років як закрили. Знову я спізнився. Не змушуй своїх чоловіків чекати. Це не те, що ти думаєш. Я знаю. Містер Саліван? Так? Дякую, що передзвонили. Та нічого. Вибач, Чого тобі? авто внизу, ти спізнишся. Містер Саліван, Що? я про вчорашній вечір. Так? Що там сталося? Скажу одне. Танцюєте ви, мов балерина. Весела була ніч. На мене це не схоже. Он як? Це ще не найцікавіше. Як це не найцікавіше? Гаразд, я тут. Де? Я вас не чую. Ви мене чуєте? Забудьте про вчорашнє. Мені потрібно, щоб ви підписали папери. Я їх приніс. Сюди? Дякую, ви мене врятували. Кави? Дякую. До речі, я знаю нотаріуса неподалік. Зараз я їду на зустріч, якої чекала 3 місяці. Мабуть, щось важливе. Так, дегустація торта. Я ж казав, важливе. Це весільний торт від Меріл Гершфіл. А вона дуже відомий кондитер, до неї величезна черга. Люблю торти. Що ви робите? Посуньтесь. Ні. Цей торт смакота. Будь ласка, тихіше. Можна мені ще шматочок цього, будь ласка? Ви вже куштували торт з вершковим кремом, сер? Це для моєї нареченої. Вона просто обожнює вершковий торт. Це не так. Вибачте, а молока у вас тут не знайдеться? І одразу до нотаріуса. То скільки з нас? Це безкоштовно, сер. Нічого собі. Безкоштовно. Ваше молоко. Хочеш сьорбнути? Ні, я не дитя. От зараза. Торт втопився. Треба ложку. Ні, я його вже зловив. А тут у нас бельгійський шоколадний торт з ванільним кремом. Дякую. Смачно. Боже, якщо змішати ці два разом, вийде смакота. Лялю, скуштуй. Ні, не треба. Супер. Я тобі не ляля. Ні. Ні. Смачно. Супер. А можна мені ще склянку молока? Молодець. Молока моїй нареченій і всім теж. Молока всім. Леді, а ви звідки? З Німеччини. То ви, мабуть, любите торти? Змішайте но оці два. А можна цим жіночкам по шматочку? Коханий, гадаю, тут про всіх подбають. Лялю, у мене все під контролем. Ох, і маєте клопіт. Це точно. Імпульсивний, непередбачуваний. Ніколи не знаєш, що він викине. Суцільний сюрприз. Але ж так веселіше жити. Певно, що так. І це чудово, повірте. Прошу, леді. Мій чоловік був таким, коли ми познайомилися. Всі казали, що ми не пара, а нам було весело. І досі так. Вже 25 років. Дівчата, про що це ви тут шепочетесь? Про чоловіків в нашому житті. Дівчачі розмови. Як ви познайомилися? Кохана, розкажи ти. У тебе це краще виходить. Ні. Ти розкажи. Ти ж чудовий оповідач. А ми послухаємо. Добре. Дівчата, ви чули про секс-реслінг? Стоп. Жартує. Він у нас такий жартівник. Це було побачення навмання. Так, нас познайомили. Так, познайомили. Але не одне з одним. Було 2 побачення навмання в одному барі. І обидва невдалі. Жахливі. Як же звали тих, хто нас познайомив? Соузі Аллен? Соузі Аллен. Про що вони тільки думали? Не знаю. А він мене помітив. Самі бачите, її б тільки сліпий не помітив. Він помітив, як мені було важко на тому побаченні.
А коли заграли пісню, мою улюблену, він вже стояв поряд і запросив мене на танець. Пам'ятаєш? А що це за пісня? Пісня? Так, пісня. Вечірній час, їжа і вино, кралиці мої. Я не кохав, часу не мав. Ти одна на всій землі. Ти одна на всій землі. Самотні ночі мої, самотні ранки. Я лиш на тебе чекав, щоб обійняти. Ти єдина на всій землі. Мрія моя, радість моя. You're my fantasy, you're my reality. Це вона. Це ця пісня. Це перше, що спало мені на думку. Ми знайомі 2 години, а вже маємо свою пісню. У нас немає пісні. Довго це триватиме? Ема Ллойд. А це Діпер Монаам Чатербеді. Містера Монаам, Діп. містера Діп. Я вас знаю. Це ж вас Патрік ніс непритомно. Так, то була я. Я тобі дещо приніс. Який ти дбайливий. А можна з цим зачекати? Смакота. Просто не перевершено. Що я тобі казав? І ви, мабуть, випили б склянку молока. Та мені треба на презентацію книги, тому чи не могли б ви? Не квапте мене. Я дипломований нотаріус. Добре, вибачте. То довго це триватиме? Зараз побачимо. Підписи є. Дати є. Поставимо печатку, і ви вільні за 10 хвилин. За годину. За рік. Це триватиме стільки, скільки треба. А можна трохи швидше. Тобто я згодна заплатити більше, якщо треба. Хочете мене підкупити? Просто смішно. Я спізнююся. Я вранці пришлю кур'єра. Думаю, цього часу вам більше, ніж достатньо. Може, я занесу вам їх на роботу? Ні, я пришлю кур'єра. Дякую, містер Саліван, за допомогу. Дякую, що подякували мені, місіс Саліван. Не вплутай мене. Ти розважився, але знай міру. Така приємна жіночка, годі вже. Розумієш, я хотів її трохи провчити і все. Аж раптом, я навіть не знаю, вона мені дуже подобається. Ні, ніхто. Гаразд. Ніхто нікому не подобається, ніхто нікому. Коліна не тремтять, ніхто не страждає. Не в мою зміну. Все, йди. Ви вже і так кашу заварили. Геть. Докторе Ллойд, сюди. Усміхніться. Чудово, дякую. Потримай. Погляньте в камеру. Підпиши. Ще раз, будь ласка. А де Річард? Стоїть отам. Дякую. Річарде, привіт. Не надто спізнився. Ні, все чудово. Містер Брекстон, доктор Ллойд, Я маю стільки тобі сказати. де папери? У нотаріуса. Чудово. Карл Болембекер тут. Підпиши йому. Тут? Не збирався ж, раптом приїхав. Це добре чи погано? Як це може бути погано? Ви ж не знайомі. Ти така гарна. Дякую. Що з головою? Мене пташка вдарила. Голуб не летів. Піду зафарбую. Емо, це доктор Ллойд. Дуже приємно, рада вас бачити. Щойно ми вийшли, аж я бачу ваше фото на автобусі. Дегустація торта. Я ніби здуріла, пішла і купила вашу книгу. Це не обов'язково. Потім я прочитала ваші спостереження і клінічні висновки. Вам не сподобалось? Та ні, книга дуже корисна, однак дивно, що така романтична натура може давати такі практичні поради. Я романтична. Так, і безнадійно. Та я закінчу.
Можете собі уявити, мій чоловік Карл прийшов додому із запрошенням на вашу презентацію. Неймовірно. Ви маєте на увазі Карла Болембекера? Тісний світ, правда? Так, дуже. Мов тенісний м'ячик. Я Карла притягла сюди за вуха. Це дівчача книжка. Річ не в тім. Карл іноді теж наче дівчисько. Просто він не спілкується з тими, чию компанію хоче ліквідувати. Ліквідувати? Кого? Річарда? Не хвилюйтеся, ми все владнаємо. Ви з Річардом у нас повечеряєте. Коли Карл його побачить, видавництво Еднінгтон буде врятовано. Ви дуже люб'язні. Та у нас з Річардом були плани, і ми повинні... Єдине, що ви повинні, це привезти свого нареченого на вечерю. Знайдіть Річарда, Карл чекає. Мій чоловік вас ненавидить, але ви врятували наш шлюб. Для кого підписати? Річарде? Дякую. Емо, привіт. Я приніс папери. Річарде, любий, будь ласка, підіграй мені. Пригадуєш Грету Болембекер? Леді Ласунка. Світ тісний. Дуже. І дедалі тісніше, мабуть, через глобальне потепління. Я познайомлю вас зі своїм чоловіком. Її чоловік Карл Болембекер з Болембекер Груп щойно придбав Річардове твоє видавництво і хоче його ліквідувати разом з Річардом з тобою. Стривай, у мене є видавництво? Так, і ти, мій наречений, будь ласка, зосередься. Це він. То це ви топите кротів? Каюся. Це мій Річард. Неформальна п'ятниця? Я, власне, з тренування. Футбол. Ви граєте в футбол? Я не Лукас Подольський. Подольський? Подольський непереможний. Я власник його команди. Він справжнє стерво. Але ж геній! То ви власник Мюнхенської Баварії? Чому вам не пустити Клозе в оборону? Він би добре там попрацював. Я кажу про це дурному тренеру. Женіть його. Хоч хтось зі мною згоден. Вибачте, містере Боленбекер. Мене звати Емо. Що ти робиш? Потисни руку, це така гра у нас. Це мій брат. Брат Карл. Вас теж звуть Карл? Який тісний світ? Крихітний, мов горошинка. А це мій маленький братик. Ні, не маленький, старший, але тільки на трішки. Карл, якого я дуже-дуже люблю. Привіт, братику. Вина? Так, пити захотілося. Карле? Карле? Карле. Це Карл Болембекер, а я Грета, його дружина. Ми в захваті від вашої сестри. І від її нареченого також, хоча він вже облаяв всіх гравців Бундесліги. Крім Подольський. Тільки не Подольський. У вас британський акцент, а от ваша сестра... Неймовірно, можна я вкраду Ему? Вибачте. Стисни руку. Що то за тип, що видає себе за мене? Я зараз усе поясню. На ньому спортивні штани. Це Саліван. Коханий, ти заїдаєш стрес. Ні, розказуй. Я вчора ночувала не у батька, а у Салівана. Не з ним, а у нього. Це не так страшно, як звучить. Слово честі, я була не гола. Це єдине, що я добре пам'ятаю. А сьогодні він прийшов з паперами, коли я збиралася їхати на дегустацію. Куди ти поїхати, відмовився. Розказуй про Болембекерів. Добре. Добре. На дегустації була ця мила жінка. І вона подумала, що Саліван мій наречений. Я не хотіла її засмучувати, розумієш? А потім виявилося, що це місіс Болембекер. Я тоді не знала. Але ж тепер знаєш? Так, знаю. Якби знала тоді, не дозволила б, щоб усе зайшло так далеко. Він усіх просто зачарував, а найбільше місіс Болембекер. А НАТО, коли заспівав. То він співак? Ні, він пожежник, коханий. Ти точно зголоднів. Так, я зголоднів. А тут як він опинився? Мабуть, приніс мені засвідчені папери. Прийшла Грета Болембекер, і ось я, Ема Ллойд, а він мій наречений. А я малий братик Карл. Річарде, мені так прикро. Поглянь, міні-кексики.
Послухай, я з усього цього ледве половину второпав. Та все це, що можна виправити, доки ти не добила те, що лишилося від моєї репутації. Я зараз туди піду і... Ні, не можна. Вони тебе знищать. Що? Не тебе, твоє видавництво. Не знищать, а закриють. Ні, ліквідують. Отак, продадуть усе. Тому Карл і не хотів приходити, Але ж прийшов. бо його жінка привела, щоб познайомити з тобою. Поглянь, ти йому справді сподобався. Гаразд, дай поміркувати. У нього стільки майна, що зустрінемося ми знову хіба що за рік. Я змовчу. Скільки там лишилося? Кілька хвилин? І вечеря сьогодні. Ідея місіс Боленбекер така, щоб Карл краще тебе пізнав. Він пішов. Карл? Ні, Саліван, він пішов. А вечеря? Лови його. Саліван тут є? Не знаю, чи влізе. Марсі, не треба. Пробуди у собі левицю. Ти читала мою книгу? Містер Саліван, це Емма Ллойд. Ось у чим річ. Йдеться про мою кар'єру і мій шлюб з Річардом. Щиро кажучи, ви мені дуже потрібні. Дуже, будь ласка, сьогодні. Wir haben uns an der Uni kennengelernt. Karl, erinnerst du dich, als du uns vorgestellt hast? Kinder, ihr wisst nicht, wie schön. Liebe. Das ist wahr? Das habt ihr mir nie gesagt, das ist ja toll. Dein Vater hat uns vorgestellt. Ja. Слухаю. Скажи так, якщо він там, і Боже мій, якщо ні. Боже мій. Боже мій! Не перегравай. Тебе збило таксі? Яке ще таксі? У якій ти лікарні? Я їду негайно. Його збило таксі. Кого? Тільки ногу? І з тобою все добре? Karl, Це Карл. cab, red. Таксі переїхало йому ногу. Так. Твій Карл ходяче лихо. Пий більше какао, бувай любий. Річарде, я вже думав, що чоловік, який так надовго лишає свою наречену, не такий вже й чудовий. Але це нічого. Прошу. Будь ласка, до десерту. Carl, Карле, I know. я знаю, яка важлива ця вечеря для моєї кар'єри Боленбекер Груп. But Та у нас родинне свято, а для мене сім'я над усе. first. So I'm just here Тож я прийшов to invite you to a party. вас запросити. Could be a lot of fun. Буде весело. Родина понад усе. За родину. Ти дуже гарна. Друже. Скільки людей прийшло? А вже ж. А що це за білі люди? Любителі вечірок. Ота теж? Ні, вона зі мною. Ласкаво просимо, Еммо. Ходімо. ओम नमः स्वाहा ओम नारायण ओम ओम उदुत्यञ्जातवेदसं देवं चित्रं देवानां उदगादनीकं यज्ञोपवीतं परमं पवित्रं प्रजापतेर्यत् सहजं पुरस्तात् आयुष्यमग्रं प्रतिमुञ्च शुभ्रं यज्ञोपवीतं बलमस्तु तेजः Я люблю свого чоловіка, але вночі він так хропе, це просто неймовірно. Мій чоловік теж хропе. Я його ляскаю ось так.
Really cute. Чому вони хропуть? Хтось може мені пояснити? Дівчата уважніше з татуюванням. Це давня традиція. Коли ще одружувалися за домовленістю, наречений цілу ніч оглядав розмальоване тіло своєї дружини і шукав свої ініціали. Як непристойно. Я встигну тобі подякувати. Так, будь ласка. Ти не такий, як я думала, Патріку Саліван. Likewise. І ви теж, докторе Ллойд. Я не можу. Мені час. Вайлдере, це я. Ти по мене заїдеш? Hey. Привіт. Привіт. Пиво маєш? You did good tonight. Ти сьогодні молодець. Дякую. You gotta tell her. Розкажи їй все. Дівчата люблять чесність. Гаразд. Good night, you two. Добраніч. Honestly, Wilder, Сама не знаю, що я роблю. what am I doing? Running around. Блукаю вночі у Квінсі, гуляю на індійській вечірці за 2 тижні до весілля зі своїм офіційним чоловіком. Beats me. Не знаю, Емма. You like another? Хочеш ще млинчик? Так, Я додав більше яєць. дякую. I wish Mom were here. Yeah. Аби ж мама була жива. Так, вона б знала, що тобі порадити. You're doing all right. Ти сам усе чудово робиш. І сніданок готуєш смачний. Тут я згодна. А які в нього фруктові коктейлі? Я встигну? Ні. No. Yeah. Лорен, це Емма. Емо, Привіт. мати тебе так любить. Я б тебе теж слухала, та не маю радіо. До речі, тут є десь торговий центр чи крамниця? Є, іграшкова. Там для неї щось підшукають. Рада знайомству. Вайлдере, було смачно. Я зараз прийду. У тебе щось сталося? Ні, нічого. Я спізнююся на зустріч із Річардом. Тільки не поспішай з висновками, добре? Дякую за сніданок, тату. Вибач, що залишилася на коктейль. You don't know everything there is. Ти, між іншим, далеко не все знаєш. Like some Деякі речі ніколи не зміняться. my car's here. Таксі чекає. Look, this time Емо, цього разу ти помиляєшся. Дуже. Бувай, Вайлдере. buys me. Бувай, доню. Daddy. Татко все одно тебе любить.
The Gulf Tea White is, Матовий стильний, але не новий. and it's not as common as Слонова кістка гарно, але якось нуднувато. boring. And you see the nap. Білосніжний краще, але надто агресивний. I don't know. Не знаю, вони всі для мене однакові. In what way? Як це? In that they're Усе це відтінки білого. Yes, but different. Так, але ж вони різні. Ти не спитаєш про вчорашній вечір. Well, Мабуть, все було добре. Bollenbeck. Болембекер Груп продовжив контракт ще на 5 років завдяки тобі. Треба надіслати папери і забути про все це. Так, I don't have. папери не в мене. What's going on? Емо, що сталося? Не знаю. Yeah, I've been. А він приніс їх на презентацію, а десь між вечерею і у пана Яною індійське свято. Я їх загубила. I misplaced. Загубила? Не турбуйся про це. Це на мене не схоже. Нічого. Тепер я сам про все подбаю. Here's the thing. Брехня це брехня. Байдуже, якого вона відтінку. Може, трішки схожа на правду, та людина розумна. Все одно її розрізнить. То ви радите сказати йому правду? Я кажу, що біла, сіра, матова чи блискуча напівправда з часом однаково роз'їсть ваші стосунки. Of your relationship. Я знаю, ви скоро виходите заміж. Так, це правда. That's right. Вашому нареченому пощастило. Ви завжди з ним чесна. We're both very. Нам обом пощастило. Брате Карл, не знав, що ти граєш. Досить вже блазнювати. Я Річард. Річард Блекстон, як тобі відомо. Патрік Саліван, як тобі відомо. Але ж ми майже родичі. You behave like Ти в цій дивній грі повівся дуже шляхетно. Ема каже, що ти мене вчора врятував. a turn last night. Appreciate that. Було весело. А тепер, боюся, я мушу перервати гру. Забрати папери, щоб наші шляхи розійшлися. Перекажи Емі, я занесу їх на роботу. Ні, цього не буде. Це ж чому? She and I have. Бо в нас із нею спільне життя, де тобі місця немає. So I'm Як чоловік чоловіка прошу, не ходи до неї, не дзвони їй і не пиши. text. Я не такий вже й писака. Somebody. Але хтось з твоїх знайомих не любить тебе. Ти про що? The more I look, Мені здається, цей збій, як його назвала Емма, не зовсім випадковий. you might. Ти, може, з комп'ютером і не дружиш, але хтось із твоїх знайомих міг таке отнути. Навряд чи це так. Ні. Я все одно дізнаюсь, хто це зробив. Молодець, Аджею. Чудовий пас. Down my natural emotions. It makes me feel like that, and I'm hurt. If I start a commotion, I run the risk of losing you, and that's worse. З ним щось не так. Гаразд, I was meant to never наступний. Боїтеся серйозних стосунків? Так, з усіма буває. Схоже, ви закохалися. Але ви доросла жінка. Назвемо це пристрастю. Є інші проблеми. Годі мріяти, прокиньтеся. Ви так уявляєте майбутнє. Він надійний. Спитайте себе. Розумна жінка не може жити самими поцілунками. Гадаєте, цей флірт має щось спільне з дружбою? Зараз побачите. Пройдіть тест на сумісність з моєї книги. Розділ 7. Результат вас вразить. Дякую, докторе Ллойд. Дякую за дзвінок. Привіт, ви в ефірі. Я теж читаю вашу книгу, докторе Ллойд. Ви не образитеся, якщо я назву її самовчителем? Ні, зовсім ні. А чого саме вона навчає? Ну, це Просто я ще ні на що корисне не натрапив. може ви повільно читаєте? Ні, тут ніде не сказано, як знайти кохану людину чи як зробити, щоб людина вас покохала. Але написано, що не так з людиною, яку ви кохаєте. А це навряд чи комусь допоможе. Well, perhaps it is. Можливо, ви цій людині просто не підходите. Ви про це не думали? Ви так добре мене знаєте, щоб це стверджувати? Я взагалі вас не знаю. Отож бо. That's right. I. Так, не знаю. То ось вам моя порада. Замість звинувачувати інших у власних проблемах, погляньте на себе. Моя проблема у мене перед носом. То протріть дзеркало.
Чудово. Ти що, кинула трубку? Ні, я не кидала трубку. Алло? Мабуть, нас роз'єднали. Які ненадійні мобільні. Однак, дякую за дзвінок. Дякую. І зустрінемося завтра у шоу «Справжнє кохання» з доктором Еммою Ллойд. Ти сказився? Дзвониш мені на роботу зі своїми жартами. Та ні, я читав твою книгу і подумав, що тут стільки дурниць, що варто і подзвонити. То ти вже й книгу мою купив. Ні, вкрав на презентації. Вкрав. Нічого дивного. Так, і навіть пройшов твій тест на сумісність. Невже який результат? За цим тестом моє життя ніяк не підходить до репі, яка цю книжку купила б чи написала. А тести не брешуть. Пожежна служба Нью-Йорка. Леді і джентльмени, офіційна справа. Будь ласка, вийдіть з ліфта. Прошу, леді. Дякую, сер. Що ти робиш? Не підходжу? Ось що ти про мене думаєш. Я про тебе взагалі не думаю. То хто кому не підходить? Охорона, що там сталося з ліфтом? От холера. Моя жінка слухає її шоу. Термінова доставка. Я теж її слухаю. Мем, будь ласка, відступіть назад. Додайте чіткості. І збільшити треба. Ось так. Годі вже перепрошую. Сер, докторе, будь ласка, припиніть це і негайно вийдіть звідти. Припиніть негайно. Припиніть і вийдіть. Вибач мені. За що? За поцілунок Нас піймали на гарячому. захопились. Втратили голову. Я виходжу заміж. Так. Ти його кохаєш? Я питаю, бо я твій чоловік, а ти моя дружина. Ось я і хочу, щоб ти була щаслива. Я теж хочу. А ти? І що таке щастя? Не знаю. Це ти скажи, ти ж книги пишеш. Я сама не знаю. Патріку, Був радий бути твоїм чоловіком. я теж. Дякую. Прощавай, Еммо. Вибач, я спізнилася. Мабуть, уперше у житті. Не переймайся, я попросив принести напої за 10 хвилин. Як я розрахував? Що за день? Ти не уявляєш. Ні, трохи уявляю.
Чув сьогодні твоє шоу. То був Саліван, так? Так. Добре те, що папери у мене. Усі, крім 127-ї сторінки. Та й вона десь тут. Ми його вже не побачимо. То чому ж ти нещаслива? Я щаслива? У мене є те, що тебе розрадить. Гаррі Вінстон зробив нам обручки. Хочеш поглянути? Вийшло неперевершено, правда ж? Ні. Мою зробила погано. Ти про що? Вона ідеальна. Тут написано «люблю, люблю, люблю» замість «люблю, люблю, люблю». Знаєш, Ем, ти, мабуть, ще не оговталась від стресу. Це не стрес, Річарде, я не знаю. Я зовсім заплуталася. Але я не заплутався і знаю, чого хочу. Ми з тобою чудова команда. Я в цьому і не сумнівався. Та вмовляти вийти за мене я не буду. Подумай кілька днів, з'ясуй, чого ти хочеш. І почати це можна просто зараз. Річарде, Так, нам було добре разом. Було про що поговорити. Він був дуже милим, але чогось завжди бракувало. Не було іскри. саме так. Знаєте, я скажу вам дещо про іскри. З іскри буває пожежа, яка може спалити будинок. І якщо увесь час шукати іскру, можна дуже опектися. Повірте мені. Гаразд? Вайлдере, я так зголодніла. Вайлдере, твоя подружка в моєму халаті. Точніше, дочка його подружки у твоєму халаті. Привіт, Еммо. Ви моя... Чому така таємниця? Я хотіла сказати, а твій батько подумав, що ти не візьмеш мене на роботу, знаючи, що ми зустрічаємось. Це так тепер називається? Якщо це не чергова вигадка, щоб не сплачувати мої рахунки. Серденько, ти варта кожного пенні. Ну от він завжди знає, що сказати. Ви разом майже рік. Чому ж мені не сказали? Ти за ці роки бачила тут стільки жінок, от я і вирішив не поспішати, доки не будемо певні. А ми певні? Я так. Важко уявити, скільки я всього не розуміла. Пробач. Тату? Я тебе ніколи не запитувала. Та що ти скажеш про Річарда? Як він тобі? А що в ньому поганого? Він же ідеальний, так? Це комплімент? Тобі мої компліменти не потрібні, і поради, як жити, теж. Це завжди була твоя парафія. А якщо я трохи не впевнена і питаю твоєї поради? Як на мене, Річард – надійний хлопець. Саме такий, які тобі завжди подобались, якщо я правильно розумію. Мабуть, це я, як ідеал батька, так на тебе вплинув. Доню, я в житті наробив купу помилок. Та якби не вони, я не впізнав би свою суджену. Не обов'язково робити все правильно. Помилятися теж можна. Привіт, леді. Еммо, ти вся мокра, сідай з нами. Тихо! Хіба ви не бачите? Вона не їсти і не теревенити прийшла. Вона прийшла до коханого. А ви зі своїм ходи сюди, сідай за стіл, плутаєтеся під ногами. Геть з дороги! Сходимо на другий поверх. За що, мамо?
Дощ іде. Я подумала, у тебе вихідний. Заходь. Я принесу тобі сухий одяг. Патріку, Що? я скасувала своє весілля. Еммо, я маю дещо тобі сказати. Що? Можна і потім. Як ти там, Люба? Добре? Смажу грінки. Я зараз вийду. Гаразд. You're my fantasy, my reality. Every woman in the world. Що це? Це і це. Ти що, збочинець? Ні, Еммо, це не те, що ти думаєш, Еммо. Зачекай. Повірити не можу. Я бачила запрошення. Ти одружений? Ні, я не одружений. Брехун. Не чіпай мене. Еммо, я все поясню. Он як? То це не випадок. Не було ніякого збою. Ти зробив. Вистежив мене, вліз в моє життя, зіпсував мої стосунки з нареченим. Через тебе я ледь не скасувала весілля. Я вірила тобі. Я спала з тобою. Та хто ти такий? Шахрай? Збочинець? Знаєш що, ти собі листиш. Я? Та я вже винна. Річард мене попереджав. Я сама застерігаю інших від таких, як ти. Годі, годі. Дякую. Can I show you, Я тобі дещо покажу. please? Будь ласка. You know her? Ти її знаєш? Ні, не знаю. Не знаєш. Іди сюди. That's Sophia. Це Софія. А запрошення було на весілля Патріка Томаса Салівана і Софії Чичаго. She's the man. Вона домініканка. She must blow her bill. Ледь не підірвала будинок, роблячи свій манікюр. Carried it down. Я ніс її з 15-го поверху і сидів у лікарні, поки вона не опритомніла. А я тут до чого? Я казав, що вона дуже любить твоє шоу. Щодня слухала і навіть подзвонила. Probably don't. Ти, мабуть, не пам'ятаєш. Не пам'ятаю. Ти порадила їй скасувати весілля, Еммо. Патріку, я... Незнайомій людині, яку навіть не пам'ятаєш, але ти змінила і її, і моє життя. I guess I wanted to Так, я хотів тебе трохи провчити, about what it's like. щоб ти зрозуміла, як воно, коли I want земля раптом зникає з-під ніг. Тобі вдалося? Emma. Еммо, я... Прощавай, Патріку. Emma. Еммо. Emma. Еммо.
Тут гарно. Я думав, як тут порожньо, коли тебе немає. Ти прийшла? Якщо пустиш, Ти ще хочеш одружитися? хочу. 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 As many of you have heard, Як ви, певно, чули, я виходжу заміж. people keep asking, Мене питають, чи я нервуюся. well, I'm not. Ні, My eyes у мене немає рожевих окулярів. not the man І я бачу не чоловіка своїх мрій, а чоловіка свого життя. says he is. There, Такого, яким він і має бути. if you want to close your А якщо хочеться стрибнути у вир сторч головою, try the high dive. стрибніть із парашутом. You know, there's an entire Знаєте, ціле покоління чоловіків і жінок Нью-Йорка шукає свою омріяну половину. Та не знаючи різниці між закоханістю та коханням, ми вперто шукаємо те, чого не існує. in vain for something that doesn't even. Цього не існує. Here we are. Це все. Till next. До наступного разу. Break my heart, I'll be the one to hold the gun. I know more than I knew before. I know more than I knew before. I didn't rest, I didn't stop. Did we fight or did we talk? Ooh, I'll be the one who You have to ask yourself. Спробуйте запитати себе. У парі не варто щось приховувати. Хто грається з вогнем, той опікається. Він відповідальний, він надійний. Пристрасть до добра не доведе. Вам з ним затишно? Любов треба заслужити. Забудьте про його колишню дівчину, ясно? Наступний. Next caller. Це складне рішення, так? Наступний. Повірте мені, я власне. All right. Next Що? FaceTime live. Наступний. Давайте заспокоїмось. Гаразд. I don't know. Не знаю, що ви хочете від мене почути. Але ж справжнє кохання це теорія, так? Так, це теорія, що ґрунтується на 10-річному дослідженні соціальної та психосексуальної поведінки чоловіків і жінок. Так, а раптом ви помиляєтеся, ви чуєте? break. Аго, ви ще там? Don't you start it. The truth lies. Now I'm last to ride. Do it. You got to be again. Last to ride. Take that one. Прийми це і повір, це те, що їй треба. That time is 50 minutes after. Зараз чверть на другу, і ви слухаєте справжнє кохання з доктором Еммою Ллойд. Ще є час на один дзвінок. Це We've got time for one more хто call. там? Скажіть нам. Патрік із Асторії. Патрік з Асторії. А я вже думав, що ви не відповісте на мій дзвінок. There are thousands of Патріку з Асторії нас слухають тисячі людей. Не гаймо часу. Чи можу допомогти? Гаразд. Є одна дівчина, жінка, в яку я закохався. І біда у тім, що завтра вона виходить заміж. Якщо вона цього хоче, то я за неї радий. It's very Це дуже шляхетно, Патріку з Асторії. Але є таке, чого вона не знає. we're almost Патріку, у нас обмаль часу. Я так і не сказав їй, що вона не знає, що я Кажи. що я кохаю її. Вона для мене сенс всього життя. От я й подумав, що їй варто це знати. afraid that's Боюся, наш час вичерпано. Ну що ж це? Це доктор Емма Ллойд і ток-шоу real love. «Справжнє кохання». Що вона робить? Куди це вона? Іди туди. Гаразд. На четвертій лінії Чак, який шукає рідну душу. Marie, А на другій Марія, яку покинув хлопець. Тож, Чаку, Що? поговоріть з Марією. Привіт, Марія. Ну, подобається? Чудово, ти красуня. Мені кінець. Цікава зміна теми. did you listen to Ти слухав вчорашнє шоу? Так.
Він мене кохає. Знаю. Це знають усі 3 штати. Авто чекає. Що мені робити? По-перше, звільни її. Я все чула. Молодша сестричка, ось про що ти мріяла. Справді, так. А натомість ми лишилися вдвох. Та було непогано. Справжня катастрофа. Це точно. Але найгірше попереду. Он як? Він так довго чекав на весілля з моєю дочкою, і от маєш, спізнюється. Сказати, як я знаю, що кохаю тебе. Скажи, Я ні за що в житті не потягну тебе знову до вівтаря. не варто смикати лихо за вуса. Іду погляну, як там Емма. Свиснеш, коли він приїде. Зніми це, Барсі. Можна я? Це треба сюди. А це сюди. Наречена готова? Я не можу. Дозвольте, дівчата, я на хвилинку. Річарде, Яка ж ти? усе якось по-дурному. Я в цій сукні. Фата, дружки. Все ніби у водевілі. Ні, вигляд у тебе не дурний. Та й у тебе не дурний, а дуже гарний. Вибач, що спізнився, заїхав в центр забрати дещо для тебе. Ти забув їх надіслати? Ти мала б знати, що я не забудькуватий. Ні, не забудько. Відколи ти їх віддала, я все не поспішав їх надіслати. Чому не поспішав? Я тебе кохаю. Я не дурень і знаю, що програв. Я вже давно мав би тобі освідчитись. Мабуть, ми просто спізнилися. Якщо ти вийдеш за мене, увесь час озиратимешся на минуле. І ніколи не будеш щаслива. А ти маєш бути щасливою. Я зараз заплачу. Річарде, Еммо, все буде добре. Треба заспокоїти той розлючений натовп. так, гостей. Я краще сам. Справді? Ні, не зможу. Цього разу, Еммо, давай ти. В мене немає плану. Допоможи мені і подай свічку. Дай мені свічку. Зачекай, доки я вийду. Костюма шкода. Річарде, Десять 41, говорить диспетчер. Спрацювали димові датчики у церкві Святого Павла. Грейпнек. Це ж не наш район. Ларі, тебе ніхто не питає. Я знаю, що не ваш.
Але вас туди викликали. How you doing? Як життя? Треба поговорити. You could have just... Можна було подзвонити. То що сталося? Ось що. У дитинстві я ніколи не вірила у щасливий кінець. Героїню завжди визволяв той, хто не був їй парою. Якось тато побачив мене у сльозах. Я дивилася фільм «Леді і волоцюга». І сказала: тату, ці собаки не пара одне одному. У них немає майбутнього. Нічого спільного. Фільм скінчиться, вони розбіжаться і будуть до віку нещасні. А він обійняв мене і сказав: коли кохаєш по-справжньому, на такі дрібниці не зважаєш. То ви радите нам з ним утекти? Чи ти здуріла, жінко? Він тобі за сина годиться. Нехай перше школу закінчить, а потім... Діпе, Бувайте, мем. ти ж обіцяв добре поводитися. Не знаю, як ти можеш. Ці люди мене до сказу доводять. Більше такого не буде. То про що йшлось? Не зважати на дрібниці. Так, мабуть, я довго нехтувала батьковою порадою. Такі речі кожен визначає сам. Та годі про мене. Зараз 1:45 і перерва на рекламу. Це доктор Емма Ллойд і шоу «Справжнє кохання». Може, підеш знімеш кицьку з дерева? Таке буває тільки в кіно, місіс Салліван. Звичайно, містере Салліван. Чого вам треба? Не знаю. Я був тут неподалік, от і заскочив в гості. Може, вийдеш хоч на хвилинку? Не можу, реклама скоро закінчиться. Нехай зачекають. Просто встань і підійди сюди. Ти ж не до мене сюди приїхав, так? А до кого ж? Добре. Back in 5. Я рахую 5, 4, 3, 2. Ефір. Це доктор Емма Ллойд і ток-шоу «Справжнє кохання». Сьюзі з Морлі Хайт. Ви в ефірі? వాసమే వాసమే வாசமே வாசமே என்ன சொல்லி என்னை சொல்ல கண்கள் ரெண்டில் கண்கள் செல்ல சிறகுகள் முளைக்குது மனசுக்கு மின்னல் மழையாகி வா உயிரின் மூச்சாகி வா ஜன்னல் காற்றாகி வா ஜரிகை பூவாகி வா மின்னல் மழையாகி வா உயிரின் மூச்சாகி வாசமே